Співробітники поліції Іршави оперативно встановили зловмисників, які причетні до незаконного заволодіння транспортним засобом свого односельця. Вчора, 18 квітня, близько 7 години ранку до поліції із заявою про зникнення свого автомобіля звернувся 29-річний житель села Білки. На подвір'ї заявника проникли двоє чоловіків, які виштовхали автомобіль ВАЗ-2105 та поїхали з місця події. Оперативники швидко встановили особи причетних до викрадення транспортного засобу. Ними виявилися 19-річний житель села Великі Ком'яти та 18-річний односелець потерпілого. Останнього вже розшукали та затримали. Зараз він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Пошуки його спільника ще тривають. Окрім цього, поліцейські розшукали викрадений автомобіль, який зловмисники сховали неподалік одного з підприємств в селі Ільниця, що неподалік Іршави. Автівку після проведення усіх необхідних експертиз повернуть власнику. Слідчі кваліфікували дії фігурантів за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вказаної статті їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Yeah.